Десятки безглуздих ремонтів на рік замість нормальної заміни теплотраси. В Києві люди втомились мерзнути, поки на їх очах хтось відмиває бюджетні кошти. Нові подробиці одеської історії про асенізаторів, що зливають специфічний вантаж поблизу багатоповерхівок. Екологи просять одеситів трішки потерпіти. І ще одне продовження цього разу київського пошуку виділених на ремонт грошей. Вітаю, мене звати Ігор Хмурий. Це нова сторінка щоденника Центру захисту українців. Поїхали! Нещодавно ми розповідали, як в одному із київських будинків комунальники чомусь вирішили відремонтувати лише перші два поверхи, замість усіх п'яти, як обіцяла міська влада. Тоді один із жеківців розповів, куди пішли гроші, припустивши подвійне відмивання. Після нашої активності позиція його жеду дещо змінилась, і тепер там не хочуть давати зайві коментарі без дозволу керівництва. Подробиці пошуку казенних грошенят дивіться далі. Пожалуйста, смотрите, что делается на пятом. Вот посмотрите, что делается на пятом. Посмотрите, что делается на окне. Значит, телевизионщики попробивали все, все, значит, на крыше пробили шифер. В шифер пустили провода. Провода полукругом идут, завели их в дом. И по этим проводам течет все нам. Вот смотрите, какая лужа. Посмотрите, уже рама сгнила полностью. Посмотрите, что делается. Вывалится стена, что мы будем делать. Что здесь все пенсионеры сделали? Живут. Вот с маленькими пенсиями. Вот уже начала арматура ржаветь. Перегниет арматура, стенка вывалится. Это все мокрое. Все мокрое. Все хорошая дождь, все. Уже она здесь, уже на. У меня в квартире, может, это вот угол этот, весь он мокрый, до четвертый уже и пошел в третий этаж дома. А действительно он вывалится, что... Це Лідія Федорівна та Олена Михайлівна – мешканки будинку по вулиці Гагаріна, 13А. Протягом 17 років вони оббивали поріг Деснянського ЖЕКу. Прохання зробити ремонт у парадному. І ось нарешті мрія здійснилася. Київська мерія відреагувала. Їх будинок у щасливому списку, де пообіцяли ремонт парадного, заміну вікон, реконструкцію покрівлі. Але чому ж сусіди не раді? Та звернулися знову за допомогою Центру захисту українців. А тому, що все це поки що лише на папері, який, на відміну від звичайних людей, може стерпіти все. Реальність виявилася іншою. Ремонтні роботи у парадному розпочалися. Та чомусь лише до другого поверху. Про вікна та покрівлю взагалі ні слова. Мы обращались много раз, мы собрали подписи со всего дома, просим нас, ходили в КМДА, просили на имя Кличка, писали заявление. Нам делали отписку из Челябинска 9Г, управляющая компания по обслуживанию коммунального хозяйства Днепровского района. Но делают сейчас, пытаются делать ремонт до второго этажа. Почему не до пятого? Что, до второго люди, на пятом не люди и на четвертом? Да, нам пообещали, что выделили деньги, но кто их осваивает и сколько их осваивает, мы не знаем. Мы не видели договора, мы не знаем, сколько это стоит. Окошки обещали нам поменять, но я смотрю, на евроокна поменяли, просто супер. С двойным, наверное, стеклопакетом у нас они, со звукоизоляцией, теплоизоляцией, вообще супер. В общем, у нас ремонт просто супер, в подвале у нас все супер. То, что у нас дом вон текет, крыша текет, и он скоро завалится. У нас все прекрасно, и нам предлагают сделать ОСББ. На 90% пенсионеров. Поэтому мне бы очень интересно, я хочу знать, куда делись деньги, выделенные горсоветом. А сколько денег выделилось в бумажке написано? Ну, там отписочка. На окна 330 тысяч, на ремонт подъезда 2200 и на ремонт крыши 16 с копеечками. Мастера говорят, что они, им платят 5 тысяч за ремонт одного этажа. Вот два этажа они сделали, 10 тысяч получили. А за что, я не знаю, побелка с покраской не стоит таких денег. Ще одна болюча тема мешканців будинку – підвал. Там постійно протікають несправні труби. Миші, комахи та волога руйнують будинок з фундаменту. І найбільше від цього страждають мешканці першого поверху. У Наталії троє дітей. Усі з бронхіальними захворюваннями, які є наслідком шкідливих випаровувань знизу. Гнилая труба. Старая 50-летней давности, дырочки колышками у нас забиты, рядышком новые появляются, это у нас все отремонтировано. В подвале блохи, тараканы и мыши. Про бездомные коты, ну это дело такое,
Мужики у нас лазят туда червей копать на рыбалочку. Когда начинает течь труба, все испарения, вот моя квартира, все испарения идут сюда в подъезд. Подъезд полностью в грибке. Дышать невозможно. Про вонь я молчу. И все это, соответственно, тянет в квартиры. У меня маленькие дети, ребенок у меня болеет бронхолегочными заболеваниями. И каждый раз он задыхается. І, к сожалению, у нас ніхто нічого не реагує, на це не реагує. За відповідями, Центр захисту українців разом із мешканцями будинку звернувся до ЖЕДу, представники якого щиро здивовані чергові претензії. Кажуть, гроші на ремонт всіх поверхів, заміну вікон та покрівлі. І навіть на підвал виділяли. А от шукати кінці, куди вони поділися та чому ремонт лише до третього поверху, радять у керуючій компанії з обслуговування комунального господарства Деснянського району. Усі гроші на ремонт переведені туди. Моя пам'ять, ми подавали ваш дом з повноцінним ремонтом до п'ятого етажу. Якщо на це гроші навіть виділені, ну чому у нас ще, ну, ні один тендер, к сожалению, ще я так не вижу. І ми просто всі гроші більше пересилали на кожу ЄСЄ, тому що в прошлом году у нас зробили три дома, они очень хорошо сделали, они вложили строки. Почему они делают до второго этажа, если опять-таки сейчас пройдет тендер, сейчас будет, в итоге будет сейчас выделены деньги до второго этажа, ну то, что сейчас будет делать, да, и если там пройдет тендер до пятого этажа, это получится двойное отмывание губа. Тобто у ЖЕКу не заперечують, що керуюча компанія Деснянського району таким чином могла здійснити шахрайські дії, привласнивши гроші. Аби розібратися, пообіцяли днями написати запит до Київської міської ради, відповідь з якої Центр захисту українців разом із мешканцями будинку на Гагаріна 13А із нетерпінням очікуватиме вже протягом наступних 10 днів. Мешканці міста, у свою чергу, у разі відсутності пояснень з боку влади, обіцяють звернутися до поліції, аби знайти та повернути обіцяні на ремонт гроші. Час минув, ми повернулися за результатом. Відповіді з Київської міськради не отримали. І взагалі нічого не змінилося. Ремонт зроблено лише до другого поверху. Обіцянки так і залишилися виключно словами. Пожалуйста, посмотрите, вот сделали до второго этажа ремонт. Покрасили, побелили. Теперь посмотрите переход со второго на третий. Вот вам результат. Мы здесь не люди, мы не говорим. Пожалуйста, можно жить в таких условиях? В нашем парадном нету за должников. Все уплачено. Все пенсионеры, все уплатили. Пожалуйста. Вот смотрите. Это стыдно кому-то зайти. Приехала скорая помощь, а вы сказали, как вы живете в этом жарке. Смотрите, с этой стороны парадного. У меня тут квартира 28-я. Стенка ванная залита от самого потолка до чуть ли до четвертого этажа. И эти стеки уже железные, просто коричневые. Никому не нужно. Сколько не говорить. Ідемо знову до ЖЕДу Деснянського району, де нам пообіцяли розібратися, куди пішли гроші на ремонт п'яти поверхів. Та цього разу концепція відповідей комунальників змінюється. Вони взагалі відмовляються давати коментарі. Буде кошти, піднайдуть кошти, вам зробиться на тих поверхах теж ремонт. Що це за ремонт, простите? До второго этажа ви вдома робите пол квартири, пол туалета, пол ванни? Що це таке, коли це кончиться? Я забув, у мене нету, я не должник, у мене 1700 пенсія. Я вчора отримала гроші, оплатила. Пожалуйста, я за свої гроші хочу ремонт і хочу в нормальний парадний заходити, а не в бомжатник. Вам надам відповідь, значить, з дозволу свого директора. Ми являємося структурним підрозділом тільки. У нас є директор нашого комунального підприємства. Значить, я тільки вам потім можу з його дозволу надати інформацію. Після недовгої розмови начальник дільниці пообіцяла розібратися із цим питанням до вересня. Капітальний ремонт по міській програмі у вас запланований на цей рік. Як мінімум, каже, замінять наступного місяця вікна у парадному. Чи не розійдуться слова із справжніми діями цього разу, ми подивимось вже незабаром. А поки що мешканці будинку по вулиці Гагаріна 13 писатимуть чергові звернення до Київської міськради та головного офісу. Одеса. Голова ОСББ підняв гвалт через підприємців, що відкачують вигрібні ями у сусідньому приватному секторі і зливають нечистоти у колектор поблизу його будинку. Виїхавши на місце, ми зуміли зафіксувати дозвіл водоканалу, який вони видали водіям так званих діжок. З ними пішли до місцевих екологів, щоб з'ясувати легальність цих паперів та перспективу, скажімо так, провітрювання нещасливої околиці. Що там розповіли Центру захисту українців, ми передамо вам слово у слово, просто зараз.
неоднократные жалобы жильцов поступают на то, что ассенизаторские машины приезжают и сливают фекалии непосредственно в городскую канализацию. В связи с этим стоит ужасная вонь. Мы на Жолео Кюрі 60. Цей будинок знаходиться на околиці. Далі селище Шевченко. Тут же проходить і один з вузлів міської каналізації. Будинок оточують десятки люків. Саме це місце, розповідає голова ОСББ, і облюбували ассенизатори. Я думаю, что за последний год, наверное, вот они начали активно сюда приезжать. Видно, они где-то были в другом месте, но сейчас они нашли вот именно этот люк, почему-то он им полюбился. И продолжают сливать. Тут еще тихий закуток, поэтому, вероятно, их здесь никто не гоняет, так как они считают. А ось і люк, куди зливають усі відходи. Чому саме йому поталанило, асенізатори людям не пояснюють. Самостоятельно справиться ми не можемо. На всі наші вопроси водители просто отмахиваются и... Толку нет, к сожалению. Місцеві жителі навіть намагалися викликати поліцію, але асенізатори завжди виявлялися спритнішими. Поки приїжджає поліція, вони вже уїжджають. Либо треба караулити, але, к сожалению, це невозможно. Надія Юхимівна живе на першому поверсі. Каже, нечистоти привозять декілька разів на день. Открыть невозможно ни окна. И вот с 8, без четверти 8 они начинают. И выходные дни, суббота, воскресенье. Полностью. Я даже видела, как они разворачивают Шевченко. Вот это весь поселок Шевченко, Усатого. Мне кажется, что весь поселок, они все машины. Здесь не одна машина. В выходные дни они в основном откачивают. Естественно, приезжают сюда это все сливать. И в такие дни. И в такие дни. Это же умор. Это тонны идут. Тонны идут вот это сюда этой гадости. Поки ми розмовляли, додому підвезли чергову партію смердючого вантажу. Водії від камери не ховаються, кажуть, усе за законом. І папери відповідні мають. Договор з «Синфокс водоканалом» на оказання услуг населенню по вивозу жидких бытових відходів. Удаленность від жилих домів більше, ніж 30 метрів. Запах відсутствує, звуки. Отсутствует в плане того, что там мы не шумим, это не мусорка, которая воняет, с которой капает. Жидкие бытовые отходы – это не говно в чистом виде, это вода, которая сливается в канализационную систему города, за что мы платим «Инфокс» водоканалу ежемесячно. Ось и выходит, ніби все за законом, але мешканцям будинку від цього не легше. Я на первом этаже живу, но пахнет очень сильно. Сквозняком развеивается по всей квартире, запах ужасный. Ну вот, вот они слили, вот и вот буквально через минут 10-15 начинается запах. Вот сейчас мы слили у человека, которого выкачали выгребную яму. Там 99% воды, фекалий там нет. Пан Андрій не згоден, мовляв, постійно забивається колектор. Також він додає, сморід розповсюджується дивним чином. Систематически забивается коллектор. Вот у нас недавно был прорыв, вода, ну, правда, водоканал устранил. Постоянный запах, особенно в летнее время. На девятых этажах каждой парадной практически, вот у меня жильцы сейчас подобрались в основном первых и девятых этажей, потому что на первых воняет и на девятых. Среднее как-то так проходит. И бороться с этим запахом невозможно. Водій асенізаторської машини продемонстрував нам перелік адрес, де «Інфокс» узгодив злив нечистот. Тож тепер доведеться шукати правду у міських екологів. Що скажуть на це чиновники, дивіться вже найближчим часом у нових випусках Центру захисту українців. Як ми і обіцяли, перший міський звернувся до профільного департаменту мерії. Екологи підтвердили, документи, що показали нам водії діжок, справжні. Документ подлинний. И хочу успокоить жителей, то, что вызывает неприятные ощущения, это запахи, это не говорит об антисанитарном состоянии. Слив производится в коллектор канализационный, после чего эти стоки отправляются на очистные сооружения и в природную среду, ну, вот эта грязь, она не поступает. Нарешті в Одесі вперше за всю сучасну епоху вирішується питання вигрібних ям в приватних секторах. Пані Дацюк підкреслила, дискомфорт тимчасовий. Сложности эти временные. В ближайшее время «Инфокс» вводит в эксплуатацию так называемые сливные станции, которые будут расположены одна на СБО Южная, вторая на СБО Северная. И только при наличии договоров с «Инфоксом» компании, вывозящей жидкие отходы,
эта деятельность будет признана легальной. Теоретично, це піде на користь самим мешканцям багатоповерхівок, бо нарешті влада зможе повністю взяти під контроль цей ринок і штрафувати тих, хто продовжить псувати повітря під вікнами одеситів. Всі собственники жилих домов, которые оснащены выгребными ямами, обязаны будут иметь договор на вывоз жидких отходов. Такого рода изменение внесено в правила благоустройства города и является обязательным для выполнения всеми. Вот поэтому эти временные сложности, мы обращаемся к жителям города немножко потерпеть, этот вопрос будет решен в ближайшее время. А коли саме, ми тепер спробуємо дізнатися вже у Інфоксу. Слідкуйте за новими випусками Центру захисту українців. І на завершення свіженька історія зі столиці. Мова піде про 31 ремонт теплотраси за менше ніж півтора роки. Саме таку кількість аварійних робіт нарахували мешканці Києва у власному подвір'ї. Вся справа у застарілій підземній теплотрасі, яку давно пора не ліпити, а повністю оновити. Проте комунальники продовжують майже щотижня копати бідолашну ділянку. Як результат, місцеві діти купаються у величезних калюжах. Люди мерзнуть взимку, а чиновники радять акуратніше ходити по багну. Цікаво? Тоді дивіться наступний сюжет. Постоянно рвут эти трубы, отопления нет, горячей воды нет, и холодная тоже исчезает. Вот даже сегодня исчезла холодная вода в этом подвале, там стоит вот по пояс вода. Все. Этими трубами это ж просто ужасно. Отопления у нас нет, не было отопления, значит, у нас в этом году 3 недели. Но счета нам пришли хорошие. Раїса Петрівна разом із сусідами, мешканцями столичного будинку за адресою проспект Свободи 3, вже котрий рік ведуть боротьбу за тепло. Щомісяця вони спостерігають нові й нові прориви у трубах тепломережі. Сантехніки зізнаються, робити чергові латки безглуздо, бо необхідно оновлювати старий непотріб. За допомогою кияни звернулися до Центру захисту українців. Більше всього потрібна ціла теплотраса, а не теплотраса, яка розвалюється просто на місці. Її намагаються чинити, навіть самі ці співробітники, які її чинять, от, в зимнє час, в осіннє час, весною, вони самі кажуть, вже нічого варити, ну, труби другу не приварюються, все розсипається. Тобто, виходить, те, що необхідно, люди просять, звертаються на всіх рівнях, ніхто не слухає просто нас. Те, що найобідніше. Цей процес триває вже 15 років. Алгоритм дій завжди той самий. Замість заміни труби безглуздо латають. Щомісяця по кілька разів приїжджають, знімають асфальт, ремонтують. Перекопана ділянка залишається у жахливому стані до чергового приїзду комунальників. Глибина калюж після дощу іноді стає такою, що сусідські діти бігають туди купатися. А от чиновники кажуть, треба акуратніше ходити. Смотрите, что у нас творится во дворе. Вот та ямы какие у нас во дворе. У нас дети купаются в лужах. Маленькие детки вот с площадки бегут и купаются в лужах. Вот в этих грязных лужах. Приезжала КМДА, комиссия. Я взяла двоих за руку, потому что мы были возле соседнего дома. Их веду и говорю, пожалуйста, пройдите дальше по этим лужам. А он говорит, мы уже шли по этим лужам. Я говорю, как у вас обувь? У нас обувь чистая, а вот я не знаю, как вы неаккуратно ходите. Я говорю, я хочу показать, как дети наши купаются в лужах. Пройдите дальше. Так они дальше и не прошли. Вот смотрите, что у нас во дворе творится. Трактор перевернулся, приехал сюда. В усіх державних інстанціях від ЖЕДу до КМДА говорять одне й те ж – грошей немає. Можливо, з'являться наступного року. А тим часом взимку дитячі садки, школа та басейн, що поблизу, не працюють місяцями. Причина одна – холодні батареї. Счетчики не работают в подвалах, поэтому нам выставляли счет просто с неба. У нас есть документы, мы брали в ЖЭКе документы о том, что отопление отсутствовало. Мы подавали заявки, целыми домами подавали заявки о том, что отопление отсутствовало, чтобы сделали перерасчет. Никто ничего не хочет делать. За этот участок в 2017 году, за 12 месяцев, и за 3 месяца этого года раскопали 31 раз. 31 раз. Можете представить? Можете представить себе? Экскаватор сколько стоит у день? 2 машины привозят 10-12 человек. Это каждому надо дать зарплату. Окрім холодних осель, нехлюйство комунальників підтоплює будинок. Вода сама знаходить собі шлях.
Немає місця в гнилих трубах, тече під фундамент. Тож взимку тут і холодно, і вогко. Значить, що от тут всі діряві труби, і тут вода, і наш дом підмиває. Тріщини по всьому дому, просто знизу доверху. Дом тріщить, тому що от там під фундаментом діри, діри огромні. Вмісто того, щоб вода текла по трубам, вона тече під дом. Там вимиті огромні ями. І весною от цей от трактор, вони засипали от цією землею і трамбували, трамбували, трамбували ці огромні ями. Проти того, щоб тут асфальтировали дорогу, потому что в октябре месяце это все вскроется, когда начнется отопительный сезон, и опять будет вот такое вот. Деньги уйдут, и никакого толка, понимаете? Они выделяют деньги на что угодно, только бы не сделать здесь трассу, чтобы люди нормально жили. Перекопана тепломережа також є серйозною перепоною для автівок. Швидка допомога та поліція просто не можуть підібратися до будинку через регулярні траншейні роботи. Ну не пройти, скоро к нам не заїжджають. Міліцію визивали. Здесь наркоманы рылись у нас в этих цветочниках. Так? Вызвали милицию, милиция остановилась, там развернулась и уехала на углу там и уехала, понимаете как? Скоро не заезжает, она только туда подъезжает и все. Нам пройти негде, вот если лужи, нам пройти негде. Мы царапкаемся вот по той горе. Вот, у нас же есть и инвалиды, и есть, которые с палочками, все, мы царапкаемся по той горе. Нам негде, двор у нас ужасный. И все нам отписы, одни отписки. Нет денег. Обращались к депутатам, мы их приводили сюда, показывали. Они говорят, а что вы хотите? Почему вы раньше не жаловались, когда была Киевоэнерго? Переживите, у вас такой период, вам надо пережить этот период. Это с марта месяца, как бы у нас не стало отопления. Вот нас, мы жили целую зиму, нас целую зиму рыли. Неделя, две. Проходит и опять роет, Два сантиметра, два метра прошло, опять роет. Сьогодні там порили, завтра там роют. Дальше роют. За відповіддю на скарги та прохання мешканці будинку разом із Центром захисту українців рушили до місцевого ЖЕДу. Але ця сама відповідь шокувала всіх у доброму сенсі. Комунальники заявили, теплотрасу замінять на нову вже цього року. Мовляв, і без камери зверху прилетіло, бо активні містяни підняли галас на районній нараді. На цей рік мешканці цього будинку знають про те, що включено програму, міську програму за бюджетні кошти, ремонт твердого покриття. Але мешканцям об'ясняли Київтепленерго, правильно, Лена? Да. Правильно, да? Вчора ви були на штабі Подільської адміністрації, про що було сказано? Про те, що в плані міста на цей рік першочергово заміна зовнішньої мережі за адресою Свободи 5-3-1-А. Але заряджені на баталію кияни черговим обіцянкам не дуже повірили. Зачекайте, що значить «вісить»? «Київтеплоенерго» почало роботу з 1 травня. До цього було «Київенерго». Як би то не було, Центр захисту українців має зафіксовану заяву комунальників. Тож тепер чекаємо, коли від слів вони перейдуть до дій. Далі буде. На цьому ми перегортаємо нову сторінку нашого щоденника. Через тиждень Центр захисту українців підготує свіженьку порцію цікавих та корисних сюжетів. Якщо ви хочете стати їх героями, дзвоніть за вказаним номером. І не бійтесь лишати свої скарги на автовідповідач, бо ми його регулярно перевіряємо. А також пам'ятайте, попереду на нас чекають вибори. Тож саме час пригадати усім політикам та чиновникам їх невиконані обіцянки. Бо ніщо так не змушує можновладців працювати, як битва за ваші голоси. На все добре.